Я покажу, як за допомогою руху створити загрузочну флешку, як відлічити ці темні вимоги по типу TPM2 для Windows 11. Перейдемо до встановлення. Заходимо на офіційний сайт Rufus. Всі посилання будуть в описі. Тоді гортаємо вниз, тут знаходимо Rufus версію і вибираємо там .exe. Тепер відкриваємо, маємо Yes. Коли ви відкрили Rufus, можете зразу поміняти мову, нажавши на цей кружечок і гортаючи вниз, там буде українська мова. Тепер вибираєте флешку, після чого вибираєте ISO-образ, нажимаючи «Вибрати». Після того ви можете вибрати параметри образу, тобто поставити Windows to Go, допустимо, встановлення або інші. Якщо ви Linux через Rufus встановлюєте краще, ставте Linux через сам Ventoy, це буде краще, там мультизагрузочну флешку і так далі. Тепер схема розділів. У мене стояло перше GPT, я просто поміняв, але ставте те, що вам по дефолту і вивело, це буде найкраще. Але якщо у вас, допустимо, є UEFI, але воно чомусь вибрало MBR, тоді поставте GPT і у вас буде UEFI встановлення. От, тепер мітка тому не міняєте. Файлова система як хочете, міняйте на іншу, якщо хочете. Ну, тепер нажимаємо почати. Тепер можемо нажати ОК, але після того струються всі дані, тому будьте з цим акуратними. Тепер, якщо ви не хочете створювати під час встановлення Windows 11 собі обліковий запис Microsoft, нажимайте цю галочку «Створити локальний обліковий запис з ім'ям». І вам не треба буде цього робити. Якщо я помиляюсь в чомусь, напишіть це в коментарях. Тепер тут вибираєте назву користувача, яка у вас буде в Windows. І після чого можете вимкнути збір даних. Тобто, коли ви встановите систему, буде вимкнений максимально весь збір даних, який тільки можна в Windows офіційно. Щоб ви потім цього не робили, краще це зробити. Так само можна встановити регіональні параметри на такі самі, як у поточного користувача. Тобто, якщо у вас в Windows зараз така-то година, таке-то число і так далі, таке саме буде при встановленні, тобто ви, коли вже встановите, буде така сама година і так далі. І тепер це найголовніше, це ви можете зняти обмеження там на оце Windows 11, просить, щоб у вас був TPM2 і так далі, ви можете це зняти, і вам не буде потрібно там якогось нового процесора і так далі, і не буде потрібно якоїсь підтримки TPM2 і так далі. Тобто ви зможете встановити Windows 11 на будь-який абсолютно комп'ютер. Тепер нажимаєте ОК, і у вас йде встановлення і так далі. Дивіться мої інші відео.